Вітаю вас, мої найкращі! Сьогодні пропоную вам поговорити про любов до себе. Любов до себе, насправді, це дуже-дуже довгий і важкий шлях. У моєму випадку. Але я хочу поділитися з вами моїми кроками, які допомогли мені полюбити себе. Найперше, що я можу вам порадити, це прийняти себе. Припиніть порівнювати себе з іншими. Знаєте, кожен унікальний, і це супер. Мисліть позитивно, повірте у свою цінність, попрацюйте над своєю самокритикою. Замініть її на позитивні ствердження. Наприклад, хто молодець? Я молодець. Все, що ви робите, все, що ви зробили, все, що ви плануєте зробити, це найкраще для вас. Пам'ятайте, зроблене воно краще ідеального. Обов'язково турбуйтеся, дбайте про себе. Важливо, якісна їжа, сон, спорт. Виділяйте час турботі про себе, уходу за собою, як фізичному, так і емоційному. Я маю на увазі виконання дихальних прав, медитації, афірмації. Це також дуже важливо. Також встановлюйте особисті кордони. Не бійтеся говорити «ні» та захищати свої інтереси. Дбайте про свій саморозвиток, про самовдосконалення. Постійно навчайтеся та розвивайтеся. Зростайте. І найголовніше – прийняти свої недоліки. Ваші недоліки роблять вас унікальними. Скажіть собі, таких, як я, немає. Інші є, а я така одна. Любов до себе – це процес. І кожен крок, кожен маленький крок наближає нас до цієї мети. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на любов і у тому числі своєї власної. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про це? Як ви себе любите? Як ви себе приймаєте? Мені дуже цікаво. Я буду чекати на ваші коментарі. З вами була ваша особистий психолог Вікторія Колестик. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі, мої найкращі. До побачення.